Та хто ти така, що вокруг тебе вся лофиця цілий год пляше? Йолка. Люди цілий год вокруг йолки не пляшуть. А от навкруги секретаря Лофицької міської ради легко. Чого її знімають? А чи ви мене питаєте? От вам надо, підіть і спитайте. Що? Вам ніколи? Вам Гриша напише? Ну от який вопрос мене беспокоїть. Цікаво, чого так багато знімають? Може і нам познімати? Правда, що група депутатів знову, вже вкотре, безпідставно, напевне, принесла папірець, де вимагають зібрати сесію з одним всього єдиним питанням – звільнити вас, секретаря міської ради. Так, дійсно, що це правда. Це, ну, не папірець, а аркуш паперу із підписами. Згідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, чітко прописана регламент роботи. Це наша конституція, за якою ми працюємо. За цей регламент, хочу сказати, голосували майже одноголосно. І в цьому регламенті чітко прописана процедура і зняття секретаря ради, і взагалі будь-яких питань, які вносять до ради депутати. До нас прийшла такий аркуш паперу, я вам потім його покажу. І дійсно, керуючись статтєю 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, просимо вас у терміни, передбачені чинним законодавством України, скликати сесію Лофицької міської ради. На порядок денний сесії пропонуємо винести питання одне – про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень секретаря Лофицької міської ради Даценко Тетяни Васильівни. Що? На цьому аркуші у нас стоїть 12 підписів. Із них, я на цьому чітко наголошую, три людини, які вже не є депутатами, я зараз повністю це доведу, і 9 депутатів Лофицької міської ради. Дійсно, 9 депутатів Лофицької міської ради достатньо для того, щоб вносити таку пропозицію. Депутатський аркуш прийшов до нас 21-го. Вересня. Ми вчора, тобто 28 вересня, не дочекавшись, що депутати будуть доносити інші документи, відправили їм кожному листи, де чітко вказали, що у них не вистачає для того, щоб підготувати і провести сесію. Пропозиція повинна бути мотивованою, тобто мати чітке обґрунтування та посилання на норми діючого законодавства. Обов'язково повинні додатися в пакет документів до такої пропозиції протокол зборів не менше, як однієї третини депутатів, де чітко прописано, чому знімається, для чого знімається, хто є головою, хто є секретарем. Крім того, в обов'язковому порядку додається проєкт рішення міської ради, що пропонується депутатами для розгляду міської ради. Ми це все відправили, вказали, що не вистачає, і написали такий момент. З метою розгляду вашої пропозиції та прийняття рішення щодо скликання сесії у строки, встановлені чинним законодавством, пропонуємо невідкладно у найкоротший термін усунути допущені недоліки та надати до Лофицької міської ради документи, додатки до пропозиції, передбачені регламентом. Хочу сказати, що ці додатки вони чітко знають, бо це ж не перший, і не другий, і не третій, і не п'ятий раз вони нам подають документи. Все в них є. Слідуючи, якщо говорити по тому, що секретар ради Лофицької міської ради Даценко уже була у суді. Коли депутати, колеги висловили недовіру і я пішла до суду, то такий момент, перший момент, що я не працювала, я пішла до суду і чекала рішення суду, і тільки тоді, коли я виграла суд, я змогла повернутися на свою займану посаду. Коли переходимо до теми про цих трьох недепутатів, я хочу сказати, що вони мають зробити так само. Їм політична партія сказала, що вони вже є не депутати. Вони, якщо вони пішли до судів, хай йдуть. Але коли вони виграють всі суди, вони повинні повернутися і сказати, та ні, ми депутати, і вийти так, як я. Уже був суд. Такого, за що б мене знімали, так і не побачили. Немає. Просто схотілося деяким депутатам. Але є друга історія, складова в цій історії. Дивіться, я була дуже довго у вимушеній, я не знаю, як це називається, відпустці. Да? А коли я повертаюся, то у мене, виходить, згідно чинного законодавства і якісь там кошти повертаються. Так от, якби в нашому законодавстві було так, було 14 людей, які прийняли незаконне протиправне рішення –
Так от вони мають і платити ці всі компенсації. Я вважаю, якби так було, то у нас би більш таких історій з цих хороводів не відбувалося. А у нас, як депутати, ми приймаємо рішення. Що таке депутатське рішення? Це колективна безвідповідальність. Можете згоджуватися, можете ні. Але Петро Володимирович, наш великий депутат, вчора мені сказав, хоч каміння з неба, нам все по барабану, ми прийдемо. І зробимо то, що зробимо. А ви йдіть в суди, нам все равно. Ну. Це Петро Володимирович Чорний, про якого ми знайшли інформацію на російському сайті, що він платник податків в Росії. Правильно? Це про нього? Так, да, це про нього, але ви знаєте що, він мені вчора за... Я кажу, а ви впевнені, що вас хочуть бачити? У стінах міської ради, маючи таку страшну агресію, на що він сказав, у мене нічого нет, ніяких паспортів нет. І ще одне, якщо про Петра Володимировича можна говорити багато, можна говорити небагато, але він є депутатом Погарщанського округу. У нього є свій округ, де він, я не знаю, стільки був за 3 роки, але колись, коли я йому задала запитання, може б ви поїхали, попрацювали на окрузі, то він мені сказав, що я до вашої Погарщини, як ви до балета. Ну, це не факт такий, знаєте, доводить ні, але я з ним повністю тут згідна. Я до балета мені дуже далеко, ви ж бачите. Я думаю, що секретар міської ради із депутатами 14 в зговорі. Спочатку вони її незаконно відсторонюють, вона сидить вдома, потім відновлюється по суду, потім їй втричі виплачується компенсація за те, що вона сиділа, і її відсторонили незаконно. Вона ділиться з депутатами, і вони знову її відсторонюють. Цілуватися не стану. А зря. А це, на секундочку, гроші платників податків. Ваші гроші. От такий народ схематози. Ми стали заручниками от виборчого законодавства. Ми стали, Заводське не стало, їм повезло, ми стали. Тому що до нас прийшли з партіями. До нас прийшло 10 політичних партій. Це дуже багато. По 2 чоловіки, один нульовий, а другий один. От вся відповідь. І від того це все так ми маємо. Тепер політична партія «Довіра». Ми без партії не могли бути депутатами міської ради по нашій системі. Да? Тобто 6 чоловік, 6 депутатів від партії «Довіри» у нас працювало. Але політична партія «Довіра», це вже все українське, я не говорю, приймає таке рішення, зачитую. Повноваження депутатів Лофицької міської ради Миргородського району Полтавської області, Лісовського Олександра Миколайовича, Коленка Богдана Миколайовича, Литвиненко Ніни Сергіївни достроково припинені в порядку та на підставі пункту 1 частини 1 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад та вжити відповідних заходів щодо недопущення їх незаконної участі у сесіях Лохвицької міської ради. Вийди отсюда, розбійник ти. Це було прийнято 6 березня 2023 року. Чи треба тут щось говорити? По кожному з них є рішення. Так депутати вони чи не депутати? От уявіть, що вас півроку як звільнили з роботи, а ви так цю любите роботу, що приходите, щоб щось там робити. Ні, ну понятно, що ви нічого не будете робити, але коли треба проголосувати, ви проголосуєте. Які молодці ці депутати, правда? Так от давайте запитаємо у юриста, чи мають право ці депутати, колишні депутати, право голосу? Стосовно депутатів 3, да, про які йде мова, що можу сказати, ну з точки зору, з позиції закону, депутатів даних відкликано. Певні роз'яснення ми отримали і від політичної партії «Довіра», яка безпосередньо відкликала цих депутатів. Відкликані дані депутати за народною ініціативою, відповідно до рішень партії, постановою Центральної виборчої комісії, от виходячи з її тексту, постанова номер 31 від 19 травня 2023 року, підтверджено те, що рішення вищого керівного органу політичної партії «Довіра» є довершеним фактом припинення повноважень відповідних депутатів. Ну, як довго вони будуть ходити на сесію і приймати участь в роботі сесії? Ну, тут, мабуть, моя думка, не знаю, наскільки
може мати якусь вагу, це залежить від їхньої думки. Враховуючи те, що вони не є на сьогодні депутатами, але, знову ж таки, зі слухів будь-яких документів я не бачив на сьогодні, що там по деяких із цих депутатів рішення партії оскаржується в судовому порядку. Я не бачив ніяких документів з даного приводу, але я все-таки вважаю, мабуть, вони чекають якогось судового рішення. Чи може бути взагалі якесь судове рішення, яке поверне їх до виконання їхніх депутатських повноважень? Гіпотетично, можливо, все. Те, що ці рішення оскаржуються, я не бачив жодного документа, щоб зупиняло рішення політичної партії про відкликання їх. Олю, так це що, депутати за викликом? І щодо найбільш активного депутата, найбільш медійного депутата вашої Лохвицької міської ради. Чи правда, що від Григорія Григоровича Шамрицького є депутатський запит стосовно встановлення дошки пам'яті загиблим захисникам України та перейменування вулиць міста? Вони існують? Я підтверджую, що був такий запит стосовно перейменування вулиць. Далі, що відбувається? Ми цим займаємося завжди, перейменуванням в 16-му році, зараз теж йде робота. Але після того, як Григорій Григорович надав депутатський запит і дуже голосно про це по мережах всім оголосив, почалася робота у декого. От робота почалася, наприклад, у депутата Інденка Володимира Івановича. Ну, я беру одного із депутатів, які входять до Лохвичини. Якщо Володимир Іванович хотів це робити, я би буду. Дивіться, він пропрацював на своєму окрузі, наприклад, з людьми зустрічаючись вулиці Зої Космодем'янської з підписами, приймають рішення назвати вулицю Сонячна. Зустрічаючись на своїй вулиці Матросова, вони вирішують назвати Джерельною, ось підписи. Далі, велика в нас вулиця Пушкіна, вони хочуть перейменувати на Ярослава Мудрого, теж багато підписів. Потім це все опрацювання. І ще там інших депутатів, бо всі ж ті, що працювали, працюють. Ми виносимо на сесійне засідання. І у нас є проект рішення з 43-ї сесії від проект рішення від 3 серпня 2023 року, номер 13, про перейменування населених пунктів вулиць та провулків Лохвицької територіальної громади. Дружно не приходять депутати, той самий Григорій Григорович Шамрицький, той самий Володимир Іванович Інден. От це поворот! Депутат сам дає запит, а потім не приходить на сесію, коли вирішується це питання? Так, да, оце саме так відбувається. І це неодноразово. Я вам просто, бачите, для того я й обклала з цими папірцями, щоб ви, я ж вам зразу сказала, не буду лірики, говорю лише документами і фактами. Так, а що таке, він скаже, а я зайнятий був. У мене жниво, я жнивую. Слідуючий депутатський запит. Прийшов він до нас 26 вересня. Знову ж дуже глобальне питання. Я згодна. Нам потрібна дошка пам'яті загиблим героям. Але ось що просить Григорій Григорович в цьому запиті. Включити запит до порядку денного найближчого пленарного засідання, чергової в дужках, позачергової сесії Лохвицької міської ради для внесення змін та доповнень. Далі. Надати відповідні доручення виконавчому комітету Лохвицької міської ради в тісній співпраці з громадськістю, експертами та військовими представниками розробити проєкт та забезпечити створення дошки пам'яті загиблим героям Лохвичини, які віддали своє життя у війні з Росією. Відповідно до регламенту Лохвицької міської ради 8-го скликання, закону України про статус депутатів місцевих рад, а також закону України про місцеве самоврядування, Лохвицька міська рада зобов'язана включити запита до порядку найближчого порядку денного пленарного засідання чергової або позачергової сесії. Законом України про статус депутатів міських рад визначено, що невиконання посадовими особами вимог закону щодо забезпечення гарантій депутатської діяльності тягне за собою відповідальність згідно із законом частини 1 статті Закону України про статус депутатів міських рад. Вам це нічого не? Ні, ну то ви вже определіться, ми секретаря знімаємо чи дошку вішаємо, то якось воно не по-пацанськи. Зрозуміло, що
знімати секретаря ради ми будемо. Обов'язково, тому що, ну, така процедура, так ми йдемо, ми нічого не... Але скажіть, будь ласка, в чому терміновість цього запиту? От в чому? Ви побачили терміновість? По-перше, у нашій раді вже давно стоїть питання, проходять обговорення, працюють відділи. Да, дійсно, обов'язково хочеться, щоб це була алея. У нас є такий депутат Карабка, який навіть приносив ескізи. Там одні говорять, що це будуть куби. Тобто, іде... Тісна співпраця, обговорюємо. Одні бачать таке, другі бачать таке. Ми не виносимо його поки що, бо в нас нема особливо великих таких, знаєте, напрацювань, щоб я прийшла і сказала, отаке, воно буде коштувати стільки, буде стояти там. Тобто все це ще в сирому вигляді. І обов'язково ми винесемо це, тільки що буде виносити. Скажіть, будь ласка, що ми маємо виносити у сесії, де будуть знімати секретаря ради? Ви ж побачили, терміново і обов'язково. Що? Що у нас для цього є? Крім того, що Григорій Григорович, знаючи, що ми працюємо над цією темою, вирішив, як завжди, сказати, та ні, це я, це мені, це я. Так що нам виносити? Кошторис немає. Як воно немає? Так чому ми будемо? В чому тут терміновість? Ну, це ми так працюємо. Можливо, він якісь виніс пропозиції свої, окрім запиту? Ніяких пропозицій я тут не побачила, окрім проєкту рішення. Хотіла цього не казати, ні, все-таки скажу. Якщо говорити про патріотизм, ми всі зараз патріоти, ми всі живемо тут. Ми всі воюємо. Хто воює, хто тут допомагає, хто волонтерить. Ну всі, хто в Україні, ну це правда. Хто як може. От я буквально недавно, от така була ситуація, їхали волонтери і потрібно було терміново сітку. Терміново. І пішла волонтерський цех, у нас тут є, Наташа, здається, Голобородько, що буде так, займається цим. Я була просто вражена, я настільки вражена, я ще буду з ними, вони не кричать, вони не роблять популізм, вони просто кожного вечора збираються і роблять ці сітки. Якісь волонтери, навіть інконго, не говорячи, хто це, ну, можливо, ви знаєте цю ситуацію, да? Але я так була вражена, що люди, не чекаючи, що про них будуть говорити, не викидають отих фотографій різних, ну не буду говорити, але вони там кожного дня ідуть зі своїх сімей, сидуть і роблять сітки. І коли попросили дівчата, треба без питань, передали на передок нашим військовим хлопцям із Яхників, не побоюсь цього сказати. Але ось тепер слухайте, що я. Який проєкт рішення надав Григорій Григорович Шамрицький, депутат? Відповідно до статті 25 пункту 13, 26 Закону України про місцеве самоврядування, розглянувши депутатський запит депутата Лофицької міської ради 8-го скликання Шамрицького Григорія Григоровича про створення дошки пам'яті загиблих героїв Лохвичини, міська рада вирішила підтримати ініціативу депутата Лофицької міської ради 8-го скликання Шамрицького Григорія Григоровича щодо створення дошки пам'яті загиблих героїв Лохвичини. Далі, навіть не можу, навіть не треба. Єдине, що хочу сказати, коли ми, у нас похорон героя, а в нас, на жаль, їх дуже-дуже часто, на жаль, відбувається, то всі депутати, які мають, щоб мені так сказати гарно, патріоти, да? Це буде правильно, всі депутати-патріоти, вони на цьому похороні. Ну, це саме таке менше, що можемо спочатку зробити і віддати. Зрозуміло, що буде зроблена дошка, алея, зрозуміло, що ми цим хлопцям просто всім зобов'язані, що ми маємо. І тим, що ми тут сесії такі проводимо, знімаємо секретаря 7 разів на рік, ми зобов'язані цим хлопцям. Так от я просто, знову ж, не думала говорити, але скажу. У ті буремні 2014 роки, те, що відбувалося в нас в центрі міста, ну, ні для кого не секрет, що я теж там якесь відношення мала. І там було 2 молодих хлопці, активісти. Один Григорій Григорович Шамрицький, тоді він вже там був, і другий Віталій Леонідович Карножицький. Ну, так вони мені запам'ятались. Так от я хочу сказати, на сьогоднішній день Віталій Леонідович Карножицький, наскільки я розумію, пішов захищати зі зброєю в руках. Да? А можна так,
По-різному можна. Я нічого не говорю, закінчиться оце все. Ми дуже багато всього побачимо, те, що нам і не треба, може, воно все буде відомо. І завжди говорила і говорю таку фразу по життю, і 30 років її говорила. Все, що ми робимо поза очима у людей, ми робимо на очах у Бога. У нас просто така нагода трапилася, що ви можете розповісти про депутатські повноваження, про те, як депутати працюють в округах. Знаєте, да, дійсно нагода, я да, ніколи про це не говорила, і я вам обіцяю, що я вам розкажу дуже, це дуже-дуже-дуже розширено. Сьогодні я можу тільки трішки сказати, ну, щоб і часу не забирати, і просто це буде окрема тема. У нас є на сьогоднішній день, на жаль, із 26 депутатів у нас залишилось 22. Наталя Іванівна Лисенко, наш депутат, дуже порядна людина, яка теж хвилювалася і була, брала активну участь в тому, що в нас відбувається, на жаль, її немає серед нас. Через те у нас на сьогоднішній день 22 депутати. Чим відрізняється, я просто хочу сказати, чим відрізняється депутат міської ради будь-якої, від депутатів районних, обласних, ну якби. Я в місцевому самоврядуванні взагалі з 2015 року. Але до цього майже 14 років працювала у адміністрації, це теж не є секрет. І до політики була, ну, такої дуже далеко. Так от, чим же відрізняється? Ну, по-перше, саме більше депутати міської ради працюють з людьми на окрузі. Тобто, якщо щось трапляється, то людина у відчаї йде до депутата. Ну, так повинно бути, і так є. І є такі депутати, повірте, що так і працюють. І що зразу треба? Завжди просять характеристику допомогти скласти, акти обстеження. Ну таке в нас законодавство, без цього ми ніяк не можемо. І ми прийняли на першій, одній з перших сесій, у нас є зразки, як це все робити. Ми знаємо, що ми зобов'язані це робити. Але як насправді це працює? Є у нас депутати, які пишуть і їдуть тоді на округ чийсь, бо ж немає скількох депутатів. Пишуть, допомагають людині і акти складати, обстеження, до сусідів звертаються. Тобто робота дуже клопітлива. Я, коли працювала до 20-го року, коли в нас була менша така, ну, менша громада, я завжди робила зрізи, тобто обов'язково, навіть газету в таблиці ці виставляли ми. Там було так, отакий депутат працює на отакому окрузі, видав там стільки-то актів, скільки-то характеристик, наче така банальщина, да? Але це дійсно робота. А коли депутат у нас є такий, не буду називати, ну, в принципі, останній раз я це називала, їм вони знають. От коли беруть люди, звертаються до депутата, їдуть, наприклад, з тих самих Яхників, забирають лофицького депутата, бо в них свого нема, везуть в село, щоб він зробив акт обстеження. А він починає там закатувати не те, не сю, і насправді не пише цього. І потім приходять люди до нас, плачуть, і ми робимо все можливе і неможливе, щоб хтось із депутатів других пихав, ну вибачте, що це за робота? А тепер іще одне. Три депутати, як вони себе вважають, писали ці акти і характеристики до березня. А потім, коли вони зрозуміли, коли їм партія «Довіра» сказала, що та ні, у нас так не буде, ви не є депутатами, прислали нам лист про те, що нема депутатів, то вони ж не пишуть ні актів, ні характеристик, вони кажуть, ні, ми вже не депутати, не до нас. Але на сесію вони зібралися йти і ходять. От вони коли приходять, перше питання, ми, от остання сесія. У нас все онлайн, ми всі все бачимо, тому я не буду показувати чи переказувати, хто як себе поводить. Всі все бачать і аналізують. Друзі, можливо, вам сподобалися деякі жарти в цьому відео, можливо, ні. Однак поставте вподобайку, я для вас старався. І після спілкування з сьогоднішнім секретарем, можливо, завтрашній такий самий буде, я виніс один єдиний висновок. Депутати не несуть жодної відповідальності за власні дії, а от відповідати за їхні дії будете ви власним гаманцем.